підозри, які є там певні документи та клопотання по затриманню, вони навіть не варті того паперу, на якому як воно надруковано. Тому що вона не містить жодних інформаційних даних, а дані, які є, що недопустимо до прокуратури. Вона прикручена. Скажіть, будь ласка, чому довести, що людина 22 рази поверталася в Україну після відряджень 2-3 дні використовувати, а вона ж відлітала? Чому довести про те, що на останні там, практично півтора роки людина більше часу, більше року знаходилася в Україні? Ми пишемо, але ж вона ж відлітала. Вибач, як можна ставити питання, які навпаки засвідчують про наявність особистих стосунків на території України, відсутність підстав вважати, що людина має уникнути від слідства та виїхати за межі України. Відкриття кримінального провадження, навіть підозра, не встановлює вини особи. Згідно? Але ви так само повинні бути згідні, що відповідно повноваження, кримінальне провадження, що веде НАБУ, це не підстава затримати особу. А я вам більш того скажу. Скільки справ Європейський суд справ людини вам нагадував вже про те, що не може бути тільки відкриття або навіть підозра підстави для порушення 5 статті конвенції. Більш того, навіть випадки вражаючі, такі як, наприклад, Попков проти Росії, які чітко свідчать, що зараз відбулося. А саме, підозрений повинен бути звільнений під час розгляду справи, якщо державні органи не можуть надати достатніх підстав, які виправдовують його утримання під вартою. А влада зобов'язана надати переконливі підстави для будь-якого мінімального, навіть мінімального строку тримання під вартою. Законодавство будується на системі, що діє, тобто впливає на свідки, уникає. Як шановний пан Бойко казав, навіть сфальсифували б щось, але так каже, може, теоретично. Тобто теоретично, якщо особа поголена, має бритву, тобто він теоретично вбивця. Або, наприклад, якщо особа є чоловіком, то теоретично він гвалтівник. Вибачте, але так може, теоретично не будується система. Кожна подія, коли мова йде про народних депутатів, залишив повагу, ми повинні дотримуватися обстановного закону. І якщо мова, а зараз не було представлено, підстав для зникнення особи, для тиску особи, це буде потім подана відповідальність. Відповідно до закону застосування практики Європейського суду з прав людини, це кримінальна відповідальність для осіб, які співучасники зазначеного злочину. Тому з зазначеним, я хотів би зазначити наступне. Я вважаю, що з урахуванням того, моєго досвіду, як народного депутата, як правозахисника, як людина, яка займається кримінальним правом, є певне порушення. Для поновлення права зазначеної особи ми повинні обрати запобіжний захід, який найменш впливає на права зазначеної особи. Тому я надаю особисту поруку відповідно до статті Кримінально-процесуального кодексу з правами, передбаченими статтею 194, я ознайомлений, тому внесу всю відповідальність і прошу суд поновити права зазначеної особи.